зараз в мене на об'єкті, на якому мастера, маляра робили рогожку і санфарбу, декоративна фарба фейдал, санфарба, вона вже задонована і вже трошки використана. Ось така вона виглядає, вона зелений колір. Майстри робили і не зробили. Ну, це за містом, ми приїхали, щоб показати, навчити майстрів, що вони робили не так. І заодно знімемо відео, як ми це все робимо, щоб інші не робили таких помилок, як зробили ці майстри. Поїхали. Он у вас жидкий. У меня вредненько. Наносим санфарбу, наносится такой кистью. И густеньким слоем. Слой, правильно сказать, что не да? Ну, густеньким слоем. Толщина должна быть. Я це як роблю за замок перед. Ми в процесі нанесення санфарби, уже перший у нас шар висох, пройшло 3 години, ми нанесли перший шар, пройшло 3 години, зараз вже такі передлітні, погода передлітня, ось у нас такий перший шар, можна показати з сторони вікна, а другий шар ми також будемо вже наносити, так, показую. Як ми це дивимося, тому що зараз це потрібно робити зовсім навпаки. Якщо ми перший шар робили згори донизу вертикально, то зараз все робиться горизонтально і наноситься також горизонтально. Отаким методом нічого немає простішого. Наноситься легко такою кісточкою. Кісточка, до речі, професійна і коштує вона гривень 400. 500. 400-500. Так, нанесли ми. Півметра квадратного. Далі ми підемо наносити все вверху горизонтально. І робимо ми такі самі рухи, що кісточки. Стараємось по таким кобликам робити рівно. Тобто, як засохне, так і буде. Так що треба фактуру відразу робити. Навіть якщо більше матеріалу попало, і потім він через деякий час потік, можна вернутися і його поправити, щоб не було таких засохших капель на стіні. І щоб все було симпатично. Отак виходить. Ось ми вже зробили стінку, яка півгодини назад була нанесена, вона вже висихає тут п'ятнами. Але коли вона висохне,
вона буде вся рівномірна. І оця вся мішковина буде рівномірно власно зроблена. Все. Так виглядає у нас рогожка, санфарба. Можна подивитися. Ще не повністю, звісно, висохла, ну, але у нас кінота завершена. Візуально вже видно, що фактура бомбова.